Ну, зараз вдалося в Парижі виступити, але хочеться більше, насправді. Хочеться якось представити Україну широко во Франції. Ну, чи фестиваль якийсь там, чи серію концертів запровадити. Хто володіє медіаресурсом, ну, того і є правда. От, ну, якби, ну, таке, такий але закон. Російське радіо там, ну, доступне і воно... Ну, там, ну, це складніше, складніше, там російський, ну, історично, і ресурс там серйозний. І, ну, ти можеш там на приватному рівні щось там розказувати людям, але коли, ну, коли серйозні такі, ну, працюють ресурси, то, то твій голос просто слабкий дуже. А як вони, до речі, сприймають вашу таку версію, що їх шансон – це українське коріння має? Ніяк не сприймають, вони не знають про це. Ну, то ви там не розповідали, що, ну, вертинські, погоджуєтесь з вертинськими? Чи вони навіть, ну, не пам'ятають? Ну, так, ті, хто дійсно так... Ну, вертинський для них росіянин, і тому ця франко-російська там тема дуже сильна, сильно розвинута. І коли ти питаєш французів, от що ви любите в росіян? Ну, от в росіянах, що вам подобається? Вертинський, Чехов, Гоголь. Дуже класно. Оце коли вони танцюють в розтяжках, в шароварах, класно. Борщ, вареники, це нам так подобається. От і все.